Фахівці Дніпровського медкомбінату займаються ремонтом доменної печі номер 9. Вперше на медкомбінаті застосували інноваційну технологію з нанесення вогнетривкого шару за допомогою промислового робота. Більш детальніше розповідає консультант начальника ремонтно-сервісного центру по аглодоменному виробництву Дмитро Бейгул. Головною метою планового заходу є заміна засипного апарату, відновлення системи охолодження та вогнетривкої футіровки шахти печі. Производится в основном замена холодильных плит в количестве 29 штук и шанкретирование внутри печи. Впервые производится шанкретирование с помощью робота. Нанесення захисного вогнетривкого шару бетону на внутрішню поверхню холодильних плит, тобто футерування, обов'язкова процедура якісного ремонту доменної печі та її подальшої роботи. Раніше на медкомбінаті ці роботи проводили у ручному режимі. Отпускали людей в шахту печи с помощью подвесных площадок и наносили в ручном режиме. Здесь это ускоряет процесс, так как переставлять площадки не нужно. Робот сам опускается, поднимается, наносит определенную толщину слоя. Залучена компанія здійснює професійну футіровку нагрівальних елементів шахти і спеціального матеріалу – вогнетривкої бетонної суміші, що гарантує надійну експлуатацію агрегату протягом стандартного міжремонтного періоду, позначеного у нормативних документах. Выполнение работ по нанесению бетонов выполняет английская фирма Longform. Это удовольствие не из дешевых, но руководство вашего комбината идет на такие затраты для того, чтобы поддержать основные фонды комбината, в частности, доменного цеха. Капітальний ремонт доменної печі номер 9 проводиться силами працівників ремонтно-сервісного центру Дніпровського медкомбінату, на базі якого і було відлито 29 холодильних плит та відновлено засипний апарат. Також до робіт залучені і підрядні організації.